Всім привіт! Ми на каналі SynLarix. Сьогодні ми з вами поговоримо про один з найпрактичніших та один з найуніверсальніших прожекторів, який задовільняє багато потреб, такі як надійність, економність та зручність. Це 25-ваттний прожектор з окремою сонячною панелю та пультом дистанційного керування. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо, де такий прожектор використовують, де його встановлюють та вигоди від нього. В даному комплекті ви зустрінете прожектор на 25 Вт, сонячна панель, пульт дистанційного управління, кабель 5-метровий, який йде до комплекту, що буде з'єднувати прожектор та панель, і, звичайно, кріплення, анкерні дюбеля, болти та, звичайно, дві батарейки до пульта, а також П-подібне кріплення, що на панелі та, звичайно, що на прожекторі, яке допоможе вам поставити сонячну панель в одному місці, а прожектор в інакшому. Припустимо, ви хочете освітити собі подвір'я, але у вас не сонячна сторона. Ви можете закріпити сонячну панель на даху, а прожектор на фасаді свого будинку. Тим самим ви досягнете максимального заряду і прожектор вам світитиме 12 годин. Корпус прожектора йде розмірами 16 на 16 см, ззаду він виконаний з литого металу, а спереду захищений гартованим склом. Прожектор іде вологостійкий, з захистом IP67. З таким захистом ви його можете занурити у воду навіть на 1 метр, і він не буде пропускати вологи. Не говорячи вже нічого про дощ або сніг. Як ви бачите, всередині вмонтований LED-модуль на 72 діоди, які дають біле, яскраве світло. З боку LED-модуля є індикатори, які показують заряд акумулятора. Ви будете бачити, наскільки швидко заряджається дана модель. Такий прожектор здатен освітити територію розміром 15 на 15 метрів. Всередині вмонтований літій-залізофосфатний акумулятор. На відміну від звичайних літій-іонних акумуляторів, він іде термостійкий і готовий працювати від мінус 20 до плюс 50 градусів. Панель з'єднується з прожектором за допомогою ізольованого штекера «Папка-мамка». Також ви можете від'єднати сонячну панель від прожектора та використовувати його як переносне освітлення. Від'єднуємо панель від прожектора, беремо пульт, включаємо і підсвічуємо все, що нам потрібно. Сонячна панель іде полікристалічна, це означає, що вона заряджається не тільки від прямих сонячних променів, а від ультрафіолету. Також його часто встановлюють всередині гаражів або під навісів, щоб ваше майно завжди було під охороною. Прожектор заряджатиметься навіть у похмуру погоду за 5-6 годин. В сонячну погоду хвататиме 3-4 години. Світлового дня повністю достатньо для того, щоб зарядити акумулятор на повну потужність. Як працює прожектор? Він дає постійне світло до 12 годин в залежності від яскравості. Всередині вмонтований датчик денніч, який автоматично вмикає прожектор ввечері та автоматично вимикає його зранку. Вам не потрібно пам'ятати про те, що на вашій території постійно потрібно вмикати світло. Ви навіть можете встановити його на дачі і бути впевненими, що туди ніхто не залізе. Кріпиться комплект за допомогою П-подібного кріплення, яке йде в комплекті до сонячної панелі та до самого прожектора. Керується прожектор за допомогою пульта управління. Ним ви можете включити прожектор, виключити. Також ви можете поставити його в автоматичний режим, поставити на таймер 3, 5 або 8 годин. А також є дві кнопки, які зменшують яскравість або збільшують. Перевагою такого прожектора є те, що вам не потрібно витрачати кошти для прокладання кабелю до традиційного прожектора, виклику електрика та оплати за саму електроенергію. В сумі ці кошти будуть значно більші, ніж покупка автономного освітлення. Перейдемо до завершальної частини. Гарантія на прожектор та сонячну панель складає 2 роки, для того, щоб ви були впевнені в його окупності. Відправляємо його зарядженим, щоб ви могли прийти на відділення, вставити в пульт батарейки та переконатися на власні очі, як він виглядає та світить. Отже, якщо вам сподобався такий прожектор і ви хочете ним освітити свою територію, замовляйте його в нас на сайті. Адже ми надаємо усі інструкції та гарантію на українській мові. З нами ви на 100% будете впевнені в його надійності. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео.